збирається. Трошки більше. Трошки більше газку. Бурлани на порозі. Опа, давай, пішов. Пішов потихеньку, так. Давай. Нормально. Якраз. Просто проходить. Голова газу. Чуть-чуть назад дай. Дай назад. Треба випрягнути. Хорош? Все, а тепер пробуй випрягнути. О. Азія тут пройде. Чуть-чуть назад. Розгон. Треба з розгону. Може витопити. Назад! Давайте його всі, давайте, вставайте, 48 чоловік. Давай! А ви ззаді його толкайте. Він машина, а ви його. Ви вже б чуть-чуть ще б виїхав, ще чуть-чуть. А ту! Не доработав. Розкачку отак. Давай. Якщо ви зараз почнете дорабатувати, то... Помагай, Петя. Толкай ззаді Серегу, он допоможе. О, бля, йо. Ого. Оце якраз би собі поріжити. Колесо, бля, вытянул, да? Вот так. Мажу и сразу Гарри. Там дальше болото. Давай, назад.
більше розгону, може піде, бля. На пару раз тільки по твоїм по мені. Кажи, хай більше розгону далі. Ту хай здасть назад патрол. Зараз, зараз. Виїжджай. А веревка не цеплял? А, ну Элька походу все остальные пройдут, бля, уже я там вытянул.